Знайомство з новою командою для новачків Прометея завжди проходить дуже тепло. Не стала винятком і сьогоднішня зустріч Лорики Типової з колективом червоно-білих. Після неї кам'янчанки всі разом, зарядившись позитивними емоціями, вирушили на тренування. Дуже хороше впечатлення. Я так і з вами говорила, коли ви мене зустріли, що таке відношення рідко отримую. Было независимо, где я играла, наверное, только в Болгарии, поэтому мне очень напоминает все для моей родной стороны, и Украина, и команда, и все, мне очень нравится. Нагадуємо, що тепер волейболістки Прометея будуть працювати в повному складі, адже для остаточної його комплектації не вистачало саме болгарки. Спортсменка приєдналася до нашої команди останньою через виклик до національної збірної.